НБУ знову підвищив облікову ставку. Цього разу до найвищого за останні 17 років показника – з 19,5 до 30%. За словами очільниці Національного банку Валерії Гонтаревої, однією з причин став ажіотажний попит на продтовари на внутрішньому ринку, викликаний девальвацією гривні. Мовляв, такими діями керівництво бажає стабілізувати та зміцнити нацвалюту. Для стабілізації ситуації на грошовому кредитному ринку наш монетарний комітет рекомендував правлінню Нацбанку, і правління Нацбанку прийняло рішення завтрашнього дня підвищити ставку рефінансування до 30%. Експерти позитиву від чергового адміністративного обмеження регулятора не очікують, адже насамперед подорожчання кредитного ресурсу суттєво вплине на бізнес в Україні. Ні один нормальний бізнесмен ніхто не буде брати, не брав під 50%. Кредиты. У нас в Украине, к сожалению, не была развита система предоставления кредитов, нормальных кредитов по нормальным ставкам малому и среднему бизнесу. Центробанки будь-якої країни світу підвищують базову ставку, якщо хочуть зменшити інфляцію. Але ж, стримуючи однією рукою неконтрольоване зростання цін, іншою рукою регулятор фактично душить виробників і підприємців. Напевно, ситуація дійсно критична. Це признання НБУ факту наличия гіперінфляції. Підняття ставки до таких пределів – це признання НБУ тим, що у нас дійсно гіперінфляція, от вона вже, і це фактичне підняття рук перед цим фактом. Щоб підвищення ставки пішло на користь, його треба було впроваджувати раніше, констатують фахівці. Коли долар був ще по 14 гривень, тоді б таке рішення заспокоїло валютний ринок і зупинило б спекуляції. Сьогодні такі регуляції можуть більше нашкодити. Кульмінацію драматичного сценарію у зв'язку з підвищенням облікової ставки НБУ до 30% експерти прогнозують на кінець весни. Саме тоді, кажуть, у банківському секторі виникнуть великі проблеми, насамперед з ліквідністю, а відповідно і з виконанням своїх зобов'язань. Отже, вже з літа банкрутства банків посиплються одне за одним.